So I would like to ask you to support the appropriation of funds. Я б хотів попросити вас підтримати асигнування коштів, виділених на підтримку безпеки України, передбачених в оборонному бюджеті в цьому році. І, будь ласка, підтримайте асигнування коштів, щоб підсилити допомогу Україні у бюджетах 2017 та, звісно, 2018 років. Україна також потребує довготривалої безпекової угоди, тіснішого партнерства та співпраці в питаннях оборони. Участь США буде ключовою, щоб будь-яка подібна угода спрацювала. У грудні 2016 року у бюджеті Пентагону було закладено 350 мільйонів доларів на безпекову допомогу Україні. З них, за повідомленнями джерел «Голосу Америки», вже було виділено 200 мільйонів доларів. Раніше Комітет з бюджетних асигнувань Палати представників схвалив виділення Україні чергових 150 мільйонів доларів. Але з цим ще має погодитися уся Палата представників, Сенат і підписати президент. Павло Клімкін разом з послами країн Балтії, Грузії та Польщі, які брали участь у слуханнях, закликали США не послаблювати санкції проти Росії. США повинні відігравати ключову роль у перемовинах щодо Донбасу та Криму. Поки Росія не забереться з української землі, не може бути мови про полегшення санкцій, і в разі чого вони повинні бути посилені.